Рівненщина, якими подіями закінчуємо ще один робочий тиждень. Як завжди у цій порі, готові розповісти мої колеги. Вони зібрали для вас найважливішу та найцікавішу інформацію з життя регіону. Та спершу про ключові теми випуску «Стисло». Сліди стародавнього поселення, археологічний атлас створюють у Вінниці. Волонтери рятують безпритульних тварин від спраги. Плюс 75 за добу. На Вінниччині за минулу добу вперше виявлено коронавірус у 75 осіб. Летальних випадків не зареєстровано. Впродовж минулої доби було досліджено 640 зразків. Це наразі максимальна потужність обласного лабораторного центру. Коронавірус вперше виявлено у 75 осіб. Станом на 3 вересня в області зареєстровано 6143 підозри на коронавірусну хворобу. У 4269 осіб виявлений коронавірус. Одужали 2932 людей. На сьогодні хворіє 1251 особа. Всього зареєстровано 86 летальних випадків. Вінниця перейшла у жовту зону карантину. В Україні змінили поділ на карантинні зони. Новий поділ набере чинності у понеділок 7 вересня. Помаранчевий рівень буде встановлено у Вінницькому районі, йдеться у постанові комісії. Жовтий рівень встановлено у Вінниці, у Жмеринському, Калинівському, Могилів-Подільському, Немирівському, Піщанському, Тиврівському, Хмільницькому районах, йдеться у постанові комісії. Решта районів залишається в зеленій зоні. Нагадаємо, у зеленій зоні діють загальні для всієї країни правила – носіння маски у громадських місцях, соціальна дистанція, використання антисептика, проведення масових заходів з не більше як однією особою на 5 квадратних метрів, заповненість кінотеатрів і театрів не більше ніж на 50%, перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях. Крім цих правил, у жовтій зоні додаються обмеження – на відвідування установ соціального захисту, в яких перебувають люди літнього віку. Вінницька міська рада скасувала День міста. Причина – складна епідеміологічна ситуація, яка пов'язана зі збільшенням кількості хворих на коронавірус у Вінниці. Разом з тим, святкування Дня міста переносять до закінчення пандемії. Святкові заходи на різних локаціях міста скасовують, проте деякі мають перейти в онлайн-формат. Нагадаємо, цьогоріч день народження міста планували святкувати впродовж 3 днів з 11 по 13 вересня у різних куточках Вінниці. У центрі міста було заплановано лише дві локації – Майдан Незалежності та Центральний парк. Всі інші заходи задля уникнення скупчення людей мали проходити по мікрорайонах на Старому місті, Сабарові, Пирогово, Вишенці, Поділі, Замості та Тяжилові. Ми переносимо свято Дня міста. І забезпечити в місті святковий настрій і додати позитиву людям – це, звичайно, добре. Але здоров'я вінничан для мене і для нашої команди – воно важливіше. Тому, коли ми подолаємо епідемію і далі будемо святкувати, і це буде масштабне, звичайно, святкування з запрошенням відомих колективів, цікаві проекти для людей різного віку і уподобань. Автівка поліції загорілась у Козятині, зайнялось службове авто Міцубіші. На момент загоряння в транспортному засобі був начальник сектору реагування патрульної поліції. Він із авто встиг вийти та не отримав ушкоджень. На виклик оперативно прибули вогнеборці та за лічені хвилини ліквідували пожежу. Вогонь знищив салон машини та особисті речі водія. За попередньою версією, автівка зайнялась внаслідок замикання електропроводки. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження та розпочато службову перевірку. Генпрокуратура оголосила підозру організаторам фінансової піраміди. Її вкладниками стали понад 600 тисяч громадян. Офіси підозрюваних знаходились на Вінниччині, Київщині та в Одесі. Про це повідомляє Офіс генерального прокурора. За процесуального керівництва Генпрокуратури, організатору фінансової піраміди та його співучасникам повідомили про підозру у шахрайстві з фінансовими ресурсами, а також легалізації грошових коштів, здобутих злочинним шляхом.
За даними слідства, до організації фінансової піраміди причетні понад 20 осіб та задіяні більше 100 підконтрольних юридичних осіб. За результатами проведених 48 обшуків в Київській, Вінницькій областях та в місті Одеса, вилучили комп'ютерну та мобільну техніку, подарункові сертифікати, документи щодо діяльності проекту, а також інші предмети та речі, які мають доказове значення. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. Масштабний незаконний видобуток піску викрили правоохоронці на Вінниччині. Збитки можуть сягати десятки мільйонів гривень. У Липовецькому районі правоохоронці зупинили незаконний видобуток піску у промислових масштабах із залученням спецтехніки. Як повідомляють у відділі комунікації Головного управління Національної поліції Вінницької області, підприємство працювало на площі 60 гектарів, але без необхідних документів. Аби припинити правопорушення, довелось залучати бійців спецпідрозділу «Корт». Сума збитків, завданих державі, може сягати кількох десятків мільйонів гривень. Приватне підприємство, яке не мало усіх необхідних дозвільних документів на зайняття господарською діяльністю, здійснювало незаконний видобуток піску шляхом гідронамиву. Нині техніка, за допомогою якої видобували пісок, вилучена. Вирішується питання щодо накладення на неї арешту. На території Вінниці розпочали масштабні розкопки. Археологи виявили курганний могильник та сліди палеолітичної стоянки. Історики активно працюють над дослідженням та збереженням пам'яток. Їм вже вдалося зробити декілька відкриттів. Про них далі у сюжеті. Курганний могильник, пізносередньовічне поселення та палеолітична стоянка. На території П'ятничанського лісу виявлено три раніше невідомих археологічних об'єкти. Потенціал цього шурфу ми ще навіть не можемо оцінити, тому що культурний шар там ще продовжує йти вглиб. Хоча ми вже занурилися в землю на 1,5 метри, але йде там далі знищуючі знахідки. Ми якби перше, на що наштовхнулися, це якісь елементи благоустрою кінця 19 століття, скоріш за все. Це обкладені цеглою 19 століття доріжка, можливо, пов'язана з маєтностями Кумбарі, але це так гіпотетично нижче. Пішов культурний шар, який поступово так, кераміка 19 століття. Робота делікатна, кажуть учасники розкопок. Наразі ж проводять шурфування керамічних пам'яток архітектури, далі фотографують та документують. Тільки починаємо розкопувати, ми використовуємо лопати. Ось, а коли знаходяться вже якісь такі більш крупні, скажімо так, знахідки, доводиться переходити на більш тендітні інструменти, тобто це там ножі, кісточки і тому подібне. То тут вже треба більш делікатніше працювати. Наразі ж триває робота над створенням археологічного атласу. Він міститиме інформацію про історію досліджень, датування та локалізацію пам'яток археології на території Вінниці. Ми хочемо, щоб тут, на теренах Вінниці, зокрема от в краєзнавчому музеї, створились умови для роботи спеціалістів-археологів на постійній основі. Щоб вони могли розуміти, що в них на 5 років є розкладене фінансування, і щороку вони зможуть розкривати якісь цікаві пласти. Тому що коли людині говорять, що ось у нас є фінансування, або ось у нас виникла ситуація, і скільки на це треба грошей, щоб розкопати, інститут археології дає на це бюджет. І, точніше, не так, інститут археології говорить, скільки йому треба для цього бюджету, йому даються ці кошти або інвесторам, або органами місцевого самоврядування. І на тому ділянка розкопується, і все, отримується інформація з цієї ділянки. Археологічний атлас як документ планують презентувати уже в листопаді-грудні поточного року. Ірина Кальченко, Костянтин Муха, телеканал Вінниччина. Порятунок від спраги. Вінницькі волонтери встановлюють по місту поїлки для безпритульних тварин. Металеві мисочки вже розставили у різних мікрорайонах міста, де часто бачать чотирилапих безхатьків. Чи підтримують ініціативу містяни та чи наповнюють поїлки водою, дізнавались наші кореспонденти. Не проходь повз, наливай води вуличним тваринам. Таблички з такими надписами та металевими мисочками з'явились у Вінниці. Їх встановили волонтери, аби чотирилапі безхатьки могли у спеку рятуватись від спраги. Літо було досить спекотне і бачила, що по місту наливають у якісь там
посудинки приносять, одноразовий посуд валяється повсюди і наливають тваринам воду. Ну, я бачила воду. Їжу можна і так якось кинути, а от проблема з водою, ти ж її не налиєш просто так. Тобто я вирішила, що це будуть спочатку поїлочки. Як тільки поїлки встановили, до них одразу ж почали підбігати безпритульні тварини. Волонтери зафіксували це на камеру. Ай-яй, красота. Ідею встановити поїлки для хвостатих безхатьків Анастасія Троян запозичила у житомирян. Коли побачила у соцмережі такі миски, вирішила виготовити подібні. Сама розробила макет і з допомогою небайдужих городян вдалося ідею втілити у життя. Дехто допомагав фінансово, дехто допомагав фізичною працею, хтось встановлював, когось немає змоги дати грошей. Тобто роботу ми розподіляли, всіх охочих було залучено. Вінничани підтримують ідею волонтерів. Кажуть, облаштування поїлок – це гарна справа. До того ж, виглядають вони охайно і добре вписуються у міське середовище. Це дійсно необхідно, це собака нап'ється тої води. Спрага, ти не маєш змоги. Тварин шкода, і воно дійсно потрібно. Тут питань взагалі немає. Безусловно, воно потрібно для бездомних тварин. Ти теж хочеш води? Волонтери встановили 20 таких поїлок на території міста, щоб вінничани знали місце їх знаходження та поповнювали запаси води. Їх координати відмітили на карті. Карту із локацією цих табличок ви можете побачити в Google Maps. У нас на сторінці Instagram є в посиланні в шапці профілю. Можна переглянути там карта і детально описано, де вони, що вони. Можна без проблем вранці, якщо будете йти, наприклад, парком, і ви будете знати, що ось вона тут розташована по карті. Взяти бутилочку водички і налити одразу води. Доступне джерело води життєво необхідне для безпритульних тварин, кажуть зоозахисники. І просять городян поповнювати запаси у мисках та не нищити поїлки. Зараз літом, коли немає ніяких опадів, коли тваринам немає ніякого вільного доступу до води, звичайно, це є така одна із найгостріших проблем. Зневоднення, ну, воно дуже швидко руйнує організм і це може призвести до фатальних випадків. Тварина з легкістю зможе знайти це джерело води питної. Ну, прохання до людей не засмічувати, не руйнувати, не красти. По можливості, навпаки, помити і налити свіжішої води. У планах волонтерів збільшувати надалі кількість таких поїлок на території міста. Також планують встановити і мисочки для їжі, аби узимку безпритульні тварини не залишились голодними. І просять усіх небайдужих долучитись до справи. Світлана Пашенько, Костянтин Муха, телеканал Вінниччина. Це усі новини п'ятниці, про які команда телеканалу хотіла розповісти вам сьогодні. Підсумки тижня, що минає, для вас підіб'є Володимир Грицик. А нову інформаційну сторінку регіону вже в понеділок для вас відкриє Ірина Кальченко. Також нагадую про наші сторінки в соціальних мережах. Там ви зможете переглянути усе, що могли пропустити в ефірі нашого телеканалу. На цьому бажаємо вам вдало провести час, гарних вихідних та лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.